Закарпатті стартував гірськолижний сезон, а для місцевих мешканців настає період туристичних інвестицій. Чи приїде турист у Карпати в час новорічно-різдвяних свят та який сервіс їх очікуватиме? На ці питання знаходили відповідь наші кореспонденти. Місто-курорт Яремче розташоване в самому серці Карпат. Саме воно найпопулярніше серед туристів на Івано-Франківщині. Саме так вважають його мешканці. Особливо період новорічно-різдвяних свят. Марина та Ольга приїхали сюди зі сходу України. Кажуть, тут можна добре відпочити, і ціни на послуги цілком відповідають тутешньому сервісу. Перше впечатлення мені поки понравилось, я була тут буквально полчаса, і ще більше нічого розказати цікавого поки не можу. Я була в літніх горах завжди, зимою в перший раз. Я з Дніпродзержинська, у нас знаходиться найбільший металургічний комбінат, тому снігу білого ми не бачимо. Він у нас чорний, тому хочу подивитися на білий сніг. Місцеві підприємці, які розвивають туристичний бізнес в гірській місцевості, те щороку досконалюють та розширюють спектр послуг, які пропонують відпочивальникам. До речі, певні горяни, кількість бажаючих відвідати ці прекрасні місця з кожним роком збільшується, зростає число побачити Карпати зимову пору і у туристів з-за кордону. Динаміка така досить позитивна, все більше і більше людей приїжджає до нас, відпочивати приїжджають туристи із Європи, їм Україна на сьогоднішній день дуже цікава. Значить, відпочивати приїжджають і венгри, і поляки, і німці, і англічани, і канадійці. Люди телефонують, люди хочуть найперше поміняти свою ту атмосферу, яка на сьогоднішній день є в кожного, на щось хороше, на щось тепле, на щось приємне. Гори у більшій кількості туристів, які приїжджають у Карпати, асоціюються з лижним відпочинком. Окрім дещо дорожчих курортів, на Яремчанщині можна кататися на лижах і в інших, доступніших для пересічного відпочивальника місцях. А для цього потрібно тільки орендувати необхідний інвентар за досить помірними цінами. Люди приїжджають задоволені нашою фірмою. Найбільше цього року вибирають лижі. Сноуборди також беруть, але більшості лижі. Загалом на території Яремчанщини працюють близько 600 садиб відпочинкового та рекреаційного призначення, а це неабиякий дохід і для місцевого бюджету. На сьогодні прибуток від туристичної сфери тут складає понад 20%. Ці кошти, розповідає міський голова Яремчі, влада вкладає у його розвиток. Гори притягують сюди з Карпати, на території Яремчанської міської ради притягують сюди туристів, тому що це є вічно-зелені гори, де літом турист, який приїжджає, може власноруч своїми руками зірвати ягоду, може знайти гриба, подихати свіжим повітрям, що дають смереки та прекрасні ялиці.